Іван Павленко «Від роду до роду», розділ 2, частина 7, «В полоні, але без колючого дроту». Читає Наталія Бизова. Відібрали нас команду із 20 чоловік, постригли, вимили у бані, видали пристойний одяг, черевики і повезли автомашину у південно-західному напрямку, ніби до кордонів із Франції. Проїхали ми кілометрів зі 100, а може більше, і зупинилися у селі біля містечка Брамше. Там нас розмістили у невеликому будиночку з дерев'яними нарами і загратованими вікнами. За стіною поселилися два наших охоронці, очевидно, відставні солдати полудневого віку. Вони видали нам солом'яні матраци, подушки і старенькі байкові одіяла. Це вже було майже по-людськи. Не те, що у таборі на голих дошках. З'ївши пайки хліба, які нам видали у таборі на дорогу, і запивши водою, ми полягали спати, щоб на зорі піднятися і йти на роботу до бауерів, хазяїнів. Серед нас були хлопці бувалі, вони розказували, що хазяїни можуть попасти злі і лагідні, але усі вони годуватимуть нас добре, щоб годилися для роботи. Мене турбувало одне, який з мене вийде робітник, я був худий, як тріска, і слабий фізично. Адже 2,5 роки просидів на нарах, на голодному пайку, переніс тиф і запалення легенів. І чи витримає фізичне навантаження моя покалічена нога? У табір, як у могилу, повертатися не хотілося. На світанку ми піднялися, помились, розділилися на 2 групи, і охоронники повели кожну з них у різні кінці села, заводячи по дорозі кожного у той двір, де годувальник загинув на війні або повернувся з неї інвалідом. Підійшла черга до мене, зайшли у двір, добротний цегляний будиночок. Біля нього господарські споруди сарайного типу, теж цегляні. Біля ганку стоїть сам господар Генріх Штайнкамф. Середнього росту, огрядний, русяво-рижий, років 33. Обличчя кругле, червоноване, з виду похмурий. Воював він у Франції, Польщі, Єгославії, а поранення у живіт одержав у Росії, ще не очухався. Мій охоронець привітався і сказав: «Привів тобі робітника сполонений, годуй його і заставляй працювати». Хазяїн, окинувши мене скептичним поглядом, буркнув невдоволено: «Привів, щоб він тут здох». Мені стало не по собі, повертатися у табір на голодний пайок не хотілося, а до того ніби йшлося. Хазяїн сплюнув і пішов у будинок. Стоїть мій солдат, не знаючи, що робити, і я стою біля нього. Коли вискакує з дверей господиня, невеличка, чорнява, років 25, я ще зблизька німкень не бачив, а ця, мов така, як і наші, ще й усміхається. Підійшла ближче і так пильно дивиться на мене, мов розглядає, чи справді на моєму лобові є ріжки. Чув я розповіді про те, що німкені думають, ніби усі руські – комуніст, і у них вище лоба є ознаки чортячого племені – невеликі, ледвидимі ріжки. Стою перед нею, перетинаючись з ноги на ногу, зиркнув раз ще двічі в її лице, далі опустив очі і жду вироку. «Як звати?» – раптом проспівала вона німецькою люб'язним голосом. «Іван», – вимовив я і відвертіше глянув їй в очі. «Алес русіш Іван! Алес Іван! Усі руські Івани! Усі Івани!» – залепетала вона весело, сплескуючи руками, і пояснила уже солдатові, що до мене у них уже був Іван, та його забрали на шахту. Треба сказати, що полонених хазяїнам давали тільки на період весняних і літніх польових робіт, а потім їх підгодованих і зміцнілих забирали на шахту. За її словами, той Іван був теж дуже худий, але у них поправився і зробився отакий. І вона, сміючись, показала руками, яка у нього стала кругла пика. А потім додала уже для мене: «І ти будеш таким». Перекинувшись з хазяйкою ще кількома словами, солдат пішов з двору, сказавши, що ввечері зайде за мною. А хазяйка, звали її Ірма, повела мене до своєї господи. Спершу ми зайшли у чисте приміщення для худоби. Прохід асфальтований, а по боках стоять корови і коні. Під ними підлога дерев'яна з нахилом до жолобка, по якому сечі стікає на двір у цементовану яму. Вона накрита обаполами, на які складається гній. Весною гній і сеча вивозяться у поле. Далі через двері входимо у першу кімнату. Стоять бідони, казани, відра, діжки, невеликий столик і біля нього табурети. Щось схоже на корму кухню. «Сідай», –
– сказала хазяйка, показавши на табуретку, а сама пішла у слідуючі двері. Залишившись сам на сам, я став оглядати усе, що знаходилось довкола. При вигляді бідонів з молоком у мене занило під ложечкою, і я не витримав. Нахилив один з них і випив, може, з півлітра. Тим часом хазяйка внесла тарілку давленої картоплі і кусочок присмаженого м'яса. Я став їсти, а вона дивиться і приговорює, що м'яса поклала мало, щоб я не захворів після табірного голодування. Потім принесла бутерброд з маслом і чашечку кофе. Я з тим усім швидко впорався. Тоді вона сіла навпроти і почала розпитувати, хто я такий, чи знаю сільську роботу. Я сказав, що знаю добре, бо мій батько теж Бауер. Розмовляли ми по-всякому, і язиком, і руками. Я не усе розумів і не усе міг пояснити, хоча я вчив німецьку мову у школі і у технікумі. Просив, щоб вона говорила повільно. І коли якогось слова не розумів, то зупиняв її і запитував, що воно значить. Вона теж пояснювала і язиком, і руками. Притому сміялася і розмовою була ніби задоволена. Потім повела мене по хазяйству і пояснювала, що я повинен робити. Мали вони 30 гектарів землі, тримали 8 корів, 2 робочих коней і виїзного жеребця, біля десятка здорових свиней і десятки 2 чи 3 дрібних, а також біля сотні курей. Для обробітку землі брали в якійсь організації трактора та деякі причіпні знаряддя. Наймали також на літо одного робітника, здається, голландця. А своїми кіньми орали город і невеликі польові ділянки та перевозили усе вирощене додому і державі. Як це було на практиці, не знаю, бо не добув до початку весняних польових робіт усього кілька днів. 10 квітня мене від них забрали, про що розповім нижче. Працювали хазяїни зранку до вечора, причому за важку роботу хазяїн не брався, а його жінці діставалося. Крім хатніх і кухонних робіт, вона доїла корів, годувала свиней і курей. За кіньми доглядав сам хазяїн, він також годував корів. У мої обов'язки входило вичищення гною після корів, свиней і курей та його вивезення тачкою на купу. Землю вони орендували у держави і були зобов'язані продавати їй по встановленій ціні зерно, картоплю, овочі, а також молоко, м'ясо, яйця. Хазяйка казала мені, що у тих, хто погано працює і не справляється з поставками, землю можуть відібрати і передати іншому хазяїнові. Вони цього, очевидно, боялися і хазяйнували, не покладаючи рук. Але жили добре. Я бачив у них багато копчених ковбас, окуроків м'яса і пластів сала, розвішаних після коптіння в спеціальній кімнаті, де гуляли протяги. Як же проходив мій робочий день і які види робіт я виконував? Як тільки розвиднілося, солдати будили нас і розводили по дворах. Мій робочий день починався з того, що я брав у руки вила і вичищав стіла у коней, корів, свиней. Гній разом з соломою, яка звечора підстелялася, складав на візок з одним колесом і вивозив на двір, де складав над ямою у великий стіжок. Потім застеляв підлогу свіжою соломою. Хазяйка починала доїти корів, а я переходив до свинарника, далі до пташника. На усе це витрачалося по годині часу, вранці і ввечері. Хазяїн тим часом годував коней і корів. Після цього хазяйка кликала мене на кофе з бутербродами. Перекусивши, я запрягав коня у візок і відвозив вечірнє і ранкове молоко у бідонах на шлях з півкілометра. Там бідони знімав з воза і ставив на землю, після чого повертався додому. Після обіду знову віз туди молоко, а назад забирав порожні ранкові бідони та з обратом, маслом чи маргарином у тій кількості, яку замовляв хазяїн, записуючи у розрахункову книжку. Спеціальна машина двічі на день забирала молоко у всіх хазяїнів і привозила разом з бідонами те, що їм було потрібне. І не було жодного випадку, щоб хтось узяв чуже. Але пізніше, коли прийшли англійці, радянські полонені стали вільними і шастали повсюди, то деякі з них налітали на такі бідони і не лише опорожняли їх, а й спускали штани і накладали туди свого добра. І німці стали чергувати біля бідонів. Після ранкового порання я приступав до основної своєї роботи на той час – рубати дрова. Біля двору лежали великі купи гілок і жердин, в основному вільхових і березових.
Я їх рубав і складав у своєрідні дров'яні стоги циліндричної форми, в яких дрова швидко сохли. Оскільки це було біля дороги, то часто мимо мене проходили місцеві жителі. Віталися переважно старі жінки. А одного разу йшли дві дівчини і зупинилися метрах у п'яти від мене. Дивляться і перемовляються між собою, хіхікають. Одна щось скаже, а друга засміється. Чи заграють, чи знущаються з руського полоненого. Кидали якісь репліки чи запитання, а я рубаю і мовчу, наче глухонімий, бо за зв'язки з німкенями полонених навіть вішали. Посміялись вони і пішли. Виконував я і деякі інші доручення. Їздив з хазяїном в ліс, який йому належав. Вибирали ми там стояки для тимчасового критого току, який він збирався ставити перед жнивами. В окремих місцях я робив прочистку лісу цілими днями, і хазяїн лазив біля мене, мабуть, щоб я не втік. Удень він відповідав за мене. Кілька днів я возив візком пісок і землю з дороги і засипав три чималі воронки від бомб, які ще до мене упали з англійського літака. То була важка робота. Возили удвох з хазяїном кіньми гній на поля і там складали їх у бурти. Теж було нелегко, бо сам я накладав на грабарку і сам скидав. Хазяїн лиш правив кіньми, а важкої роботи побоювався. В обідню пору він йшов до хати обідати, а потім з годину відпочивав. А я по обіді лазив по сараях і збирав курячі яйця, випиваючи сирими по кілька штук за день. Найтяжче було на початку. Я не мав сили і швидко стомлювався. Уранці усе тіло боліло. Пам'ятаю, перший день наклав гною на візок, який німці називають карою. Взявся за ручки і тільки хотів вести, а вона вирвалася з рук і перекинулася набік. Добре, що хазяїв не було поряд. Я боявся, щоб вони не відправили мене назад у табір, як непридатного до роботи. Поправив я тачку і наклав гною менше, тоді вивіз благополучно. А вже неділь через 2-3 мої руки і ноги ніби хтось підмінив. Повну тачку гною я вивозив на двір бігом. От що значить хороші харчі і молоді роки. Годувала мене хазяйка добре. Годині о 7 ранку, як я вже казав, кликали на кофе і бутерброди, потім десь через годину сніданок, картопля смажена або давлена з кусочками м'яса і чашка молока. В обід суп, котлета чи гуляш з гарніром картопляним чи круп'яним і компот. У полудень знову бутерброди і кофе. Вечеря приблизно така, як сніданок. Крім того, я ще пив сирі яйця, коли хотів. Апетит у мене був вовчий, і я усе поїдав. Хазяйка була дочкою торговця м'ясом. Закінчила жіночу гімназію. До мене вона ставилась доброзичливо, а хазяїн зверхньо, неприязно. Він завжди давав мені важку роботу, інколи лаявся, якщо я не встигав її закінчити. У неділю він гарно одягався, запрягав у карету жеребця і їхав до міста Брамше, як наш районний центр, де була у нього чи то рідня, чи компанія фронтовиків. Освіта у нього була семирічна, але він вважався хазяїном. У них було двоє дітей – Ганс, 6 років, та Іцке, 4 роки. Хазяйка ніколи не їздила з дому. Залишившись одна, вона кликала мене до себе, і хоч була неділя, сама виконувала якусь незначну роботу і мене залучала до неї. Прибирати у саду, розбивати клумби, перебирати картоплю – їй, очевидно, було цікаво зі мною говорити. Але можливості мої були обмежені слабим знанням німецької мови. І все ж ми якось спілкувалися. Це була її потреба. Так як вона нікуди і ні до кого не ходила. До найближчих сусідів було метрів 300-400, але мої хазяїни з ними не дружили. Не ходили один до одного, як ми, українці. Здається, одного разу вона їздила з дітьми до церкви, кірхи. Хазяйка часто розпитувала мене про Радянський Союз, про Росланд, про колгоспи, як живуть у них люди, про моїх батьків. Цікавилась, де я вчився, що я знаю. Я сказав, що маю, як і вона, середню освіту. Став писати на землі різні формули з алгебри і хімії. Вона сміялася і казала, що вже позабувала їх. З подивом дивилася на мене, коли я називав їхніх письменників і композиторів – Гейне, Гете, Шиллера, Баха, Бетховена. А з російських вона знала Пушкіна і Тургенєва. З українських нікого, навіть про Шевченка, нічого не чула. А коли я одного разу продекламував їй вірша німецькою мовою, якого ми вчили у школі, вона заплескала у долоні.
Я всіляко відстоював своє, радянське, бо їхня пропаганда видавала нас за людей нижчої раси, мало не дикунів, темних і жорстоких. Звичайно, я бачив, що у порівнянні з ними ми жили матеріально набагато бідніше, просто злиденно. У них уже були навіть від села до села асфальтовані дороги. Жили вони не у хатах-мазанках з солом'яною покрівлею, а у цегляних будинках, критих залізом або черепицею. Наш колгоспник ходив босий, у латаних штанях, а німець завжди взутий у пристойному одязі. Я часто думав, чого їм ще не хватало, що вони полізли до нас відбирати останні. Згодом хазяїн подобрішав до мене. Тут можливі дві причини. Перша, я набрався сили і добре справлявся з роботою. Друга, наближалися наші війська. Одного разу отелилася корова і треба було забрати теля. Хазяйка принесла рядно, щоб у ньому нести утрьох. Я з одного боку, а вони удвох з другого. Я знав, що хазяїнові не можна піднімати, тому сам загорнув теля і поніс. Вони обоє були такі задоволені, що у честь народження теляти піднесли мені маленьку чарочку горілки за обідом. Якось побачив я у коморі чималу купу старого взуття, серед якого було й зовсім ще нове, тільки в одному черевику відстала підошва, у другому щось відпоролося по шву. Я сказав, що можу усе те відремонтувати. Хазяїн зрадів. Німці взагалі дуже економні, особливо скупі на гроші. А за ремонт довелося б платити майстрові. А тут задарма. На моє прохання хазяїн привіз з міста двоє шил. Наколку і строчкове, а також пряжі, кусочки смоли і воску. Я наробив з березового поліна гвіздочки. Насукав дратви, вистругав дерев'яну лапку і сів за роботу. За пару днів обновив усе старе взуття. Бачу, що хазяїн задоволений, а хазяйка тільки усміхається. Я також похвалився одного разу дітям, що можу зробити гарну корзинку. Вони зразу ж розказали матері, а та хазяїнові. Він підійшов до мене і питає, скільки треба часу, щоб зробити короб. Я попросив 2-3 дні. Десь на підготовку матеріалу, день на підготовку матеріалу і 2 на роботу. Він погодився, хоча треба було готуватися до сівби. Один день відпустив за рахунок неділі і 2 буденних. Замовив я порошків 3 кольорів – червоного, зеленого і голубого. Хазяїн їх привіз. Я наготовив соломи, пофарбував її у хазяйки на плиті, а потім заліз на вишки, де зберігалося сіно, і став плести. Діти 2 дні не відходили від мене, періодично бігаючи до матері з інформацією, що уже зроблено. Коли корзинка була готова, діти з криком кинулись до матері. Я вніс її до хати. Хазяйка взяла у руки, любується і приказує: «О, Юма, Юма, о, диво, диво!» А потім понесла хазяїнові. Через деякий час він покликав мене до своєї вітальні. Перший раз я попав у їхні внутрішні кімнати. Помітив кухню з великою плитою, 2 спальні і вітальню, яка була обставлена м'якими кріслами і диваном. На стінах килими, картини, оленячі роги і різні сувеніри. Хазяїн посадив мене у м'яке крісло і почав пояснювати, що привезено з Франції, що з Югославії, Чехії, Польщі. А отут, показав він на тумбочку, я поставлю твою корзинку. І коли до мене прийдуть гості, я скажу їм, що зробив її руський Іван із соломи, своїми руками. Свого захоплення він не приховував. Потім наша розмова переключилася на війну. «Хто винен у тому, що війна?» – запитав він. «Не знаю», – дипломатично відповів я, боячись такого, можливо, провокаційного питання. «Ти знаєш», – заперечив він. Ось хто винен», – повторював він, показуючи, як у Гітлера звисає чуб на лоба. Я знизав плечима і промовчав, а він продовжував, що скоро війні кінець, і знову запитав, а що з нами буде, як руські сюди прийдуть? Нас у Сибір? У Сибір? Так ось, думаю, чого ти боїшся, розплати? Саме Сибіром лякала їх гебелівська пропаганда, закликаючи боротись, іти на жертви до кінця. Мені хотілося відповісти словами Сталіна, який сказав, що гітлери приходять і відходять, а німецький народ залишається.
на такий політичний експромт я не відважився. І тільки запевнив, якби сюди прийшли наші, то я б за вас поручився, бо мені у вас було добре. Треба сказати, що з кожним днем я розширяв свої знання з німецької, особливо швидко запам'ятовував слова господарські щоденного вжитку. У мене був також блокнотик, в який я записував нові незрозумілі слова. Їх мені розтлумачувала хазяйка, а найчастіше її старший син. Якби я пожив у них з півроку, то говорив би по-їхньому так, як вони самі, а то усього місяць і 10 днів. 10 квітня ввечері солдат, забираючи мене, сказав, що більше не приведе, так як поступило розпорядження усіх полонених відправити у глибокий тил, бо наближалися війська союзників. Хазяїн щось невдоволено буркнув, а хазяйка сплакнула, що треба сіяти та орати, а мене забирають. Вона дала мені на дорогу буханку хліба, качалочку копченої ковбаси і трохи цукерок. Я подякував за хліб сіль, розпрощався і пішов за солдатом з двору. На душі було і радісно, і тривожно перед невідомим завтрашнім днем. Вранці нас посадили на машину, обидва солдати наділи на рукавні пов'язки Червоного Хреста, і машина рушила. По дорогах скрізь відходили гітлерівські війська. Їздили ми сюди та туди майже цілий день. Нас кілька разів зупиняли, повертаючи то в один, то в другий бік. Ми побоювалися, щоб нас не обстріляли союзні літаки, або щоб німці не забрали машину, а нас пустили в розход. Нарешті приїхали у невелике місто Квакенбрук, де й заночували під замком у дерев'яному сараї прямо на соломі. На другий день до сарайчика прийшли наші українські дівчата і хлопці. Вони були забрані у Німеччину. Тут працювали на якійсь фабриці і жили у гуртожитку. Принесли нам їсти і деякі новини. Переночували ми ще ніч, а уранці наші охоронці кудись зникли.